Телеканал КРТ представляє. Відсьогодні в Україні діють додаткові обмеження, запроваджені урядом на час карантину. Отже, щонайменше до 24 квітня заборонено. Перебувати в громадських місцях без маски, виходити на вулицю без документів, ходити вулицею більш ніж удвох. Перебувати в громадських місцях дітям до 14 років без супроводу дорослих, відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, спортивні та дитячі майданчики, відвідувати заклади соцзахисту, будинки престарілих, пункти розміщення біженців, біженців та психіатричні лікарні, проводити культурні, спортивні та інші масові заходи, самовільно залишати місця обсервації, ізоляції. До самоізоляції зобов'язали не лише тих, хто захворів на коронавірус, контактував з хворим або повернувся за кордон, а й усіх осіб старше 60 років. Одинокі літні люди мають право в масці та рукавичках ходити в магазини та аптеки в радіусі до 2 кілометрів від місця самоізоляції, а також двічі на день вигулювати домашніх тварин. Від початку карантину в українців... Регулярно виникає запитання, як вийти з дому та не нагуляти собі штрафу або взагалі як не сісти за ґрати. З одного боку, відповідальність передбачена тільки за порушення законів, а правила та заборони від уряду або місцевої влади законами не є. Однак, 17 березня набув в чинності так званий антикоронавірусний закон. А вже він встановлює відповідальність за порушення правил та норм карантину. Передбачених не лише законом України про захист населення від інфекційних хвороб, а й рішенням уряду та органів місцевого самоврядування. Відтак зараз усім українцям доводиться уважно стежити, які нові правила приймає уряд та місцева влада. Але у багатьох випадках без юридичної освіти зрозуміти про що й саме йдеться в нових правилах, доволі складно. Виникає е, питання до вас, як до юриста: який алгоритм дій ви би порадили нашим глядачам, якщо проти них... Наприклад, намагаються скласти протокол або, перепрошую, впаяти штраф. Е, питання, примат, питання в тому, що загальне суспільне здоров'я народу, він ширше, аніж обмеження наших громадянських прав, там на вільне зібрання, на вільний перетин, на вільне пересування. Є такі норми дійсної і конституційної, і практики Європейського суду. Але що важливо? Я вважаю, що примат зараз важливіше суспільне здоров'я і загальна нації нашого народу. Тому ну потрібно перетерпіти. Що робити? Ну не, не я б так не трагедизував, трагедії немає в тому, що застосовуються норми адміністративного кодексу. По перше всі забувають, що є стаття 22, усне зауваження. Я не думаю, що той поліцейський буде штрафувати ту бабцю, яка вийшла з собакою там десь. Прогуляти свою. Штраф може бути 17 тисяч тисячі. 34. 34 Але ж кодекс, він великий і спочатку потрібно його читати. Там є право поліцейська... не має коштів. От нема грошей, його затримали. Та що, його тоді описувати майною, і виганяти на вулицю там, де буцімто літує коронавірус, в парку не він спить? ні, ні. Ні в коєму випадку таких, я вважаю, таких репресивних заходів не буде, тому що є суд. Суд остаточне рішення приймає по адміністративному протоколу. Ну, я вважаю, що поліцейські зараз поліціянти мудрі, вони будуть по-перше робити зауваження, а потім вже приходити до цих великих штрафів. Дякую. От я б думав, так би навдя. Дякую вам за ваш оптимізм. Як ви бачите, ваш опонент оптимістично сказав і надіється на розум поліцейських. Ну як то кажуть, життя багаче. На вашу думку, якщо скажімо є, як пан пан Юрист сказав, колізія законів, але ми розуміємо, що примат. Конституції, як основного закону, він вищий за нормативні акти, в тому числі Кабінету міністрів. На вашу думку, чи є перспектива в людей чинити юридично грамотний спротив у цьому намаганню всіх, так би мовити, прибрати кнухтю? Ви знаєте, ми без всяких. чрезвычайных ситуаций сталкиваемся каждый день с тем, что совершенно безграмотные люди останавливают автомобили с дурацкими требованиями, людей вытаскивают, а заламываем руки из машины. И с кем объясняться? С людьми, которые, может быть, азбуку не всю выучили. А я вот хотел спросить у коллеги, а как составлять будут полицианты, административный протокол? Там же вроде как бы нужно два личность понятых. Да. Нет, два понятых. Больше трех не избираться, Больше двух. Если у меня нет документа, личность нужно устанавливать, меня забирают в участок. До есть Тут, 11, тут все понятно. А вот если вот у меня есть все, но я явно нарушил. Вот вместо ну, больше шестидесяти я, вашу... я вышел меня меня хвать. Я иду в суд, говорю: да, ну, я не знаю, кого там вместо меня взяли. Ну, вот тут ваши данные, я говорю, ну, я не знаю. І носити маску. Як це таки, а якщо маска на одну вухо, при... хто, де вказ норматив, як носити маску? Але ж вона є. Ну, але не скаргу. Ну, маску складу, складу Америка, американцы проще сказали, что любым предметом закройте лицо. Они на... уже пришли. Шарф. На світ...